Нещодавно в виставковій залі у місті Виноградів відбулося урочисте закриття виставки молодих і талановитих митців Західної України. Художники в різних техніках і в різній релігійній та духовній тематиці оформили дощечки з гонти, які зняли зі старовинних церков на Закарпатті. В проєкті взяло участь майже 100 художників із Закарпаття, з Івано-Франківщини, ну, Західної України, фактично, хоча я із Харкова. Також автори. Ми з виставкою вже, це в Виноградів третє місто, ми були в Ужгороді, в Рахові і в Виноградові. Виставка в Виноградові тривала місяць часу, сьогодні закриття таке урочисте святкове. Ідейним натхненником проєкту став іконописець Лев Скоп. І всі художники, яким сподобалося малювати на такому незвичному матеріалі, як гонта, мали можливість представити свої роботи на виставці. Людям дуже цікаво, бо різні техніки, різні автори, різні почерки, характери. Релігійна тема, вона добра, така благородна тема. Кожен собі малював, як хотів, не тільки Бога, Ангела, Святого, Церкву, будь-що. На експозиції представлено 8 робіт художників із Виноградівщини. Всі з дуже великим ентузіазмом взялися за цю роботу. Ця сакральна тематика стала таким визначальним фактором от саме в цей час, коли йде така жорстока боротьба агресора проти нас, коли хочуть знищити нашу самоідентифікацію, культуру, взагалі як Україну, як таку. Такі проекти є дуже знакові, дуже ключові і дуже доброю справою є проведення саме таких заходів. Художники розповідають, що до роботи ставилися відповідально та неабияк готувалися до створення картин. Більшість митців вперше малювали на деревині. Це вперше, це нове для мене, це вперше я роблю на церковному гонті таку роботу. Робота давалася важко фізично, тобто кожен мазок давався досить важко, але дякуючи друзям, які мене підтримали, сказали, що ти можеш, роботу я завершила. І це була на той час така моя маленька перемога. Відвідувачі виставки радіють, що мають можливість насолоджуватися такою красою. Багато в нас відвідувачів, багато відгуків, захоплень. І люди дуже різні приїжджали, і ті, що переселенці живуть тут, приходять, їм цікаво. Цікаво тим, що сам матеріал цікавий. Це гонт, це дуже рідко буває для митця. От така можливість спробувати щось зробити саме на таких дощечках. Я просто слів не знаходжу для цієї красоти. Таланти, по-перше, тема. Як вам казати, бере за душу кожна картина, кожна, на яку подивишся, дуже гарно, даже прекрасно. Проект «Намолене небо», як і будь-який інший, мав свій початок і буде мати свій кінець, каже Ігор Іванків. В рамках проєкту «Намолене небо» з'явився ще один проєкт, який називається «Пісні, народжені в Карпатах, хто їх співає, молиться подвійно». Нас підтримали мої друзі, відомі співаки, народні артисти, такі як Іван Попович, Степан Гіга, Іво Бобул, Ніна Матвієнко, Віктор Павлік, гурт «Будьмо», Наталія Шевченко, безліч артистів. І тому будемо мати таке, окрім мальованого мистецтва, ще співане і музичне мистецтво. Мистецькі роботи планують реалізувати у благодійних цілях.